Бобівська, Залозецька, Озерянські громади. І на вибори йде у нас Миловецька громада на 22 грудня. Пропонується залишити Залозецьку об'єднану територіальну громаду. Зборівська громада об'єднується із майбутньою Млиновецькою об'єднаною територіальною громадою та Озернянською об'єднаною територіальною громадою. Хоча я знаю, що Озернянська громада на сьогоднішній день проводить зібрання і готує звернення щодо того, щоб вони залишилися самостійною об'єднаною територіальною громадою. Але на сьогоднішній день наступні тенденції. Територія перспективна для розвитку Озерної. Це Нестерівці, Висипівці, Городище, інші села, ціла низка, вже просяться до Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Частина сіл Чернихів, Малашівці вже відійшли до Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Відповідно, частина населених пунктів від Залозецької громади проєктної також відійшли до міста Тернополя. Відбувається, бачите, сфера впливу, тяжіння Тернополя виявилося більше, ніж Залості і Озерної. Це як пропозиція.